Представники Української православної церкви Московського патріархату моляться у Почаївській лаврі. Ольга з дітьми приїхала на службу в день Успіння Пресвятої Богородиці з Рівного. Успіння Пресвятої Богородиці – це той день, коли Божа Матінка відійшла від земного світу в Царство Небесне до свого Сина. Я думаю, що всіх молитва сама така щира і сама сильна за те, щоб скоріше був мир в нашій державі. Щоб була швидша перемога. Наталія Соунєва з Києва. На запитання, чи не боїться вона повітряної небезпеки під час богослужіння, відповідає. У віруючих людей, у них трохи інша психологія. У них психологія помочі Божої, милості Божої, що Господь охороняє, Господь захищає. І якщо взяти, наприклад, Почаїв, то були випадки, коли турки нападали. І при випадку, коли турки нападали, і Богородиця захистила, і стріли летіли в турків в іншому напрямку. Тому, якщо Бог не захищає людину, якщо нема людини благодаті Божої, помочі Божої, то хто захистить? Місцеві жителі, з якими ми поспілкувалися, про таку кількість людей під час богослужінь у Почаївській лаврі кажуть. Це трошки небезпечно є. Небезпечно, тому що це масове скупчення людей. Якби. З другої сторони, в нас є правоохоронні органи, які повинні слідкувати за цим всім. Ну, а на що ти віє, то я не скажу, бо тому що... Я ходжу до Бога, до якої, на якій мові моляться, це вже мої проблеми. Особиста думка моя, нічого воно нікому не заважає. Головне, аби не було ворожнечі. За правопорядком на території Почаївської лаври стежили поліцейські. Про заходи безпеки під час богослужінь не розповіли. Ці питання до представника ГУНП Тернопільської області. Також я на місці події старш, я не уповноважений давати офіційні коментарі від імені Нацполіції. Дякую, до побачення. Ми зателефонували до прес-центру Нацполіції Тернопільщини. Там нам сказали, що поки інформації про правопорушення у них немає. Про те, скільки людей сьогодні було у Почаївській лаврі, у поліції не повідомили. Ми написали інформаційний запит до Нацполіції Тернопільщини. Нагадаю, попри заборону, 19 серпня з Кам'янця-Подільського розпочалася пішохода паломників Української православної церкви Московського патріархату до Почаївської лаври. Її заборонили 11 серпня під час засідання Ради оборони Тернопільщини. 22 серпня на сесії Тернопільської обласної ради депутати підтримали це рішення. Паломники прийшли до Почаєва 26 серпня. Анастасія Кисіль, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.